Добрий день, любі учениці й учні! З вами Христина Ярема, і це Урок української мови. Розпочну наше заняття зі слів Володимира Мосієнка, мовознавця. Грамотність це одна з головних рис, яка характеризує людину набагато більше, ніж це робить одяг або зовнішність. А набути цієї риси ви можете вже на уроках української мови. Тож, часу не гаймо, до нових знань рушаймо. Протягом останніх занять ми опановували правопис прислівників. На цьому уроці вивчимо ще одну орфограму написання прислівників з Дефісом. Звісно, що нам не обійтись без допомоги детектива Шерлока Голмса та його колеги доктора Ватсона, які провадитимуть це розслідування навчання. Шерлок з'ясував, що з Дефісом пишемо прислівники, утворені за допомогою прийменника по, від займенників-прикметників, що закінчуються на ому, и. Наприклад, по-новому, по-нашому, по-твоєму, по-материнськи, по-українськи. Виняток прислівник по латині. Утворено його за допомогою прийменника по, але наприкінці цього прислівника є суфікс і. Запам'ятаймо, що це слово ми пишемо з дефісом. А доктор Ватсон дізнався, що з Дефісом пишемо прислівники, утворені за допомогою прийменника по від порядкових числівників. Наприклад, по перше, по друге, по десяте. Здавалося б, ніби можна завершувати слідство, та допитливий шерлок натрапив ще на один слід Дефіса. Прислівники, утворені за допомогою часток казна, хтозна, бозна, будь-небудь, то от таки, теж пишімо з Дефісом. Наприклад, казна звідки, хтозна скільки, бозна як, будь-коли, де-небудь. Так, то, як, от, усе-таки. Детектив придумав фразу, щоб нам легше запам'ятати ці частки. Казна, хто зна возна, будь-небудь, про дефісти не забудь. То от-таки, дефіс ставлю залюбки. Виявляється, що прислівники, у яких повторюється основи, теж пишемо з дефісом. Наприклад,. Довго-довго, ледве-ледве, ось-ось, мало-помалу. Складні прислівники, утворені з двох прислівників, також пишемо з дефісом. Наприклад, десь інде, десь інколи, вряди-годи сяк-так. До речі, прислівники, утворені складанням синонімічних чи антонімічних пар, теж пишемо з дефісом. Наприклад, часто густо, любо, дорого, тишком, нишком, рано вранці, більш-менш видимо невидимо. А ще Ватсон знайшов докази щодо прислівників, у яких першу частину пишемо окремо, а дві наступні з дефісом. Наприклад, без окремо кінця краю – з дефісом. З окремо давніх давен з Дефісом, з окремо Діда Прадіда з Дефісом, не окремо сьогодні-завтра з Дефісом. Шерлок був у Захваті, бо знайшов такі прислівники, які пишемо з двома Дефісами. Тож запам'ятайте їх. Будь що будь, віч на віч, де не де, десь не десь. Коли-не коли, неколи пліч опліч тет, -тет усього-навсього, хоч не хоч як не як. Нам потрібно вміти розпізнавати прислівники з дефісом й омонімічні слова інших частин мови, які пишемо окремо. Тут нам допоможуть контекст, лексичне значення, граматичні ознаки та синтаксична роль. Проаналізуємо два речення. По нашому не буде. Не буде присудок. Не буде, як по нашому обставина, виражена прислівником, утвореним за допомогою прийменника По та займенника нашому. Тому пишемо його з Дефісом. Проаналізуємо ще одне речення: по нашому саду бігали собаки. Хто собаки, підмет. Що робили? Бігали. Присудок бігали де посаду обставина. А посаду якому нашому. Це означення, виражене займенником. Тому по нашому пишемо окремо розгляньмо приклад виконання завдання ЗНО з теми, яку ми вивчили. Проаналізуймо варіанти відповідей: знайдімо рядок, у якому всі прислівники пишемо з дефісом. У варіанті А. По-моєму, пишемо з Дефісом. Тому що прислівники, утворені за допомогою прийменника по, від займенників, прикметників, що закінчуються на Ому, йому і пишемо з Дефісом. Казна куди? Пишемо з Дефісом, бо прислівник має частку казна. хоч не хоч пишемо з двома дефісами. Це слово є в переліку слів із двома дефісами, які я радила запам'ятати. Отже, цей варіант відповіді правильний. У варіанті Б, рік у рік пишемо окремо. У решті-решт пишемо з дефісом, бо повторюється те саме слово. Хто зна коли, з дефісом, бо прислівник має частку «хто зна». Отже, цей варіант відповіді неправильний. У варіанті В, по-вашому. Пишемо з дефісом. Тому що прислівники, утворені за допомогою прийменника ПО від займенників-прикметників, що закінчуються на о му му і, пишемо з дефісом. На добраніч пишемо окремо. Наступного разу ми проаналізуємо, коли прислівники потрібно писати окремо. Поки пропоную просто запам'ятати правопис цього слова. Якось. -то Пишемо з дефісом, бо прислівник має частку то. Отже, цей варіант відповіді неправильний. У варіанті Г по-іспанськи пишемо з дефісом, тому що прислівники, утворені за допомогою прийменника по від займенників, прикметників, що закінчуються на «ому, «єму», и, пишемо з дефісом. У ряди годи пишемо з дефісом, бо це складний прислівник. Утворений із двох прислівників. Поодинці пишемо разом, поки пропоную запам'ятати правопис цього слова, деталі наступного заняття. Отже, цей варіант відповіді неправильний. У варіанті, де будь-що будь, пишемо з двома дефісами, бо це слово, яке потрібно запам'ятати. По-четверте пишемо з дефісом, бо слово утворено з литтям прийменника по та порядкового числівника. На виплат пишемо окремо. Пропоную запам'ятати правопис цього слова. Написання прислівників окремо тема наступного уроку. Отже, цей варіант відповіді неправильний. На цьому в мене все. Сподіваюся, підказки Шерлока та доктора Ватсона допоможуть вам. Обов'язково прочитайте, будь ласка, конспект та виконайте завдання. Будьте грамотними. До наступної зустрічі!